Нажився на будівництві. В Кропивницькому в розкраданні державних коштів підозрюють підрядника, який займався реконструкцією водоочисних споруд на підприємстві «Дніпро-Кіровоград». За інформацією СБУ, він привласнив 3 мільйони гривень. Замість сертифікованого устаткування будівельна фірма встановила дешевий аналог низької якості. Запустити очисну систему на підприємстві не встигли, а це могло би призвести до серйозних перебоїв з водопостачанням в області. А за найгіршого сценарію – до екологічної катастрофи. Наразі вирішується питання щодо заміни обладнання, а проти підрядника відкрито кримінальне провадження. Цей об'єкт з 2021 році перебував в хаотичному якомусь такому будівництві, так в хаотичній якійсь роботі. Роботи майже не проводилися. За інформацією, то як на сьогоднішній день володіє, змінився не один субпідрядник. Наразі слідчі СБУ повідомили про підозру директору приватного підприємства за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це розворовування, розтрата державних коштів, використовуючи своє службове становище в особливо великих розмірів або організованою групою осіб. Санкції вказаної статті передбачають позбавлення волі терміном від 7 до 12 років із забороною займати певні посади та конфіскацією майна.